38 авіанальотів на фортецю Азовсталь впродовж минулої доби здійснили російські загарбники. Про це повідомили воїни полку Азов, які серед інших українських захисників тримають оборону. За їх даними, рашисти здійснили, зокрема, й 4 вильоти стратегічних бомбардувальників. Також не припиняє вогонь ворожа ствольна артилерія, танки та інше важке озброєння. Росіяни не зупиняються і продовжують спроби захопити українську фортецю та щоденно штурмують Азовсталь за підтримки піхоти. Там в підвалі ми живемо, а перший, другий етаж горить. Чуєте, як прилітає, взривається. Наразі Росія не погоджується на жодні варіанти порятунку військових з Азовсталі, повідомив президент України у зверненні до парламенту Мальти. Нині Україна працює над екстракцією поранених бійців та медиків. Процедура передбачає доправлення до безпечної зони. Про таку допомогу раніше просили президента Туреччини. В Маріуполі досі залишаються його захисники. Вони продовжують опір на території заводу «Азовсталь». Ми застосовуємо усі можливі дипломатичні інструменти, щоб організувати порятунок для них. Але Росія поки не дає згоди на будь-який з багатьох запропонованих варіантів. Ми запитували у наших партнерів і необхідну зброю, щоб деблокувати Маріуполь, врятувати усіх людей, і військових, і цивільних. Але саме тієї зброї, саме у такому обсязі, як потрібно для деблокади Маріуполя, у нас поки немає. Росіяни обстріляли Чернігівщину зі своєї території. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Зокрема, 16 пострілів з міномету 82-го калібру, випущених з боку російського села Нові Юрковичі, розірвалися неподалік від одного з прикордонних сіл Городнянського району Чернігівщини. Постраждалих немає. Утім, очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус закликав людей бути пильними і пам'ятати, хоч ворога і вибили з Чернігівщини, загроза атак залишається. Ворог постійно це робить, тому у мене велике прохання, особливо до мешканців прикордонних районів області. Будьте, будь ласка, обережні. Також пам'ятаємо про те, що ракети літають над Україною. Тому, будь ласка, теж будьте пильними і дотримуйтесь вимог захисту. Якщо сирена, якщо є повідомлення про тривогу, будь ласка, по можливості ховайтесь в укриття. При контрнаступі на Харківщині знищено десятки окупантів та взято полонених. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Полонені назвалися жителями Красного Луча і при цьому переконливо повідомили, що вони не з якоїсь квазіреспубліки, а з української Луганщини. Напередодні українські воїни звільнили села Черкаські Тишки, Руські Тишки, Рубіжне та Байрак, що на північ та північний схід від Харкова. У Генштабі також повідомили про 12 ворожих атак, відбитих напередодні на Донеччині та Луганщині. Українські воїни спалили 12 російських танків, 4 артилерійські системи, 19 бронемашин, 7 автомобілів та 2 одиниці спеціальної інженерної техніки рашистів. На Донецькому напрямку угрупування окупаційних військ зосереджує основні зусилля на продовженні наступальних дій з метою взяття під повний контроль міста Рубіжне, захоплення населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. Не припиняє штурмових дій на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутському, Авдіївському, Курахівському напрямках за підтримки підрозділів ствольної та реактивної артилерії. На півдні України росіяни намагаються покращити своє становище, але марно. На Криворізькому напрямку гатили з артилерії, а на Миколаївщині окупанти намагаються перешкодити радіозв'язку Збройних сил України. З метою закріплення на захопленій території проводить інженерні роботи та створення нових позицій в районах населених пунктів Брускинське та Велика Олександрівка. На Таврійському напрямку проводить демонстративні дії з метою сковування дій підрозділів Сил оборони, вдосконалює інженерне обладнання своїх позицій, поповнює запаси. На Бессарабському напрямку обстановка в Придністровському регіоні Республіки Молдова залишається напруженою.
Підрозділи оперативної групи російських військ продовжують перебувати у бойовій готовності повна. Не маючи підтримки херсонців, окупанти брешуть про загарбання усього півдня України. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Паралельно росіяни займаються грабунками у промислових масштабах та переслідують противників окупаційного режиму. Зерно, техніку, майно, людей окупанти викрадають, вивозять до Росії. Виявлених активістів проукраїнської позиції катують, а за відмову співпрацювати розстрілюють. Виїзди з населених пунктів, що перебувають під рашистами, заблоковано. Не маючи підтримки населення, окупанти тиснуть погрозами і брехнею про встановлену вже владу над всім півднем України. Продукти харчування, побутова хімія та засоби гігієни. З Іспанії до Львова прибула партія гуманітарної допомоги для українців, які рятувалися від ракетних обстрілів росіян. Це стало можливим завдяки асоціації «Ельвіра для України». Її засновниця, українська оперна співачка Ельвіра, живе в Іспанії і допомагає співвітчизникам, які опинилися у скруті через російську агресію. Эльвира для Украины прислала гуманитарную помощь. Мы ее разгружаем, дойдет до конечного адресата. Так что помощь с Испании от наших украинцев не заставила себя ждать. Спасибо всем, кто помогает. Найближчим часом ця допомога відправиться до регіонів України, де ще нещодавно точилися запеклі бої. Город Львов благодарит Ассоциацию «Эльвира для Украины» за груз, который мы получили для Украины. Спасибо волонтерам, спасибо транспортной компании, которые вложили душу для того, чтобы мы получили этот товар. Спасибо. Киевской организации также большая благодарность. Все, кто помог. Наріману Джелялу призначили стипендію імені Левка Лук'яненка. Такий указ підписав президент України Володимир Зеленський. Стипендія імені українського дисидента призначається на час незаконного затримання, утримання та протягом року після звільнення з неволі. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял перебуває у застінках окупантів у Криму із вересня минулого року. Тоді його та братів Ахтемових Асана та Азіза затримали окупанти та звинуватили у нібито підриві газопроводу, який живив окупаційну військову частину у Перевальному під Сімферополем. Насправді ж це було помстою за участь Нарімана Джеляла у саміті Кримської платформи у Києві. На думку його захисника Миколи Полозова, державна стипендія є безумовним визнанням патріотичної позиції Нарімана Джеляла, його стійкості, мужності та беззавітного служіння батьківщині.